все. Якщо всі готові, бігом, руш! Ви перші в батальйоні отримаєте штурмовий шеврон. Доки ви перші не одягнете шеврон, його не одягне ніхто. Не зі штабу, не зі служб. Ніхто. Ви перші. І ваші шеврони єдині в батальйоні, які потрібно буде здавати. Ваш шеврон буде найпочесніший в батальйоні. І в тому числі зі служб, з управління, хто захоче вдягти. Ваш шеврон, такий як у вас, їм також буде потрібно здати все те саме, що здали ви. Тому що ніхто від вас не може вимагати того, чого не може зробити сам. Це не просто шеврон, це щось більше. Це приналежність до команди. В першу чергу навіть про боротьбу з собою. Цей шеврон дає показати собі, чого ти вартий. Військовий, він має бути всебічно розвинений. Тобто у нас хлопці, які нехай слабші фізично, буквально, допустимо, але вони в іншому чомусь переважають мене. Тобто, і ми один одного доповнюємо, ми єдина команда, одне ціле. Велика честь бути частиною такого колективу. І для мене це безцінно. Ну, по-перше, для мене велика гордість те, що я взагалі потрапив в 47-й батальйон. Так що цей шеврон для мене підтвердження того, що я можу бути гідним його носити. І для мене велика честь його мати. Ще й тому, що я один з перших його отримав. Нашого підрозділу, від вас тепер і вимагатися буде набагато більше. Слава Україні! Героям слава!